жена моя тупла. Сила життя, лікар, я прошу, не треба йому штучне кохання і добрі слова. Лікар, я прошу, дайте одну пігулку від болю і хай йде поволі. В цьому домі майже немає людей. В цьому домі, ей, жінка тінейджер єврей, не допоможуть їм добрі слова, штучне кохання, обіцянки змін. Далі руйнуй кожне друге життя, залиш їх без цегли, без даху, без стін. Краще, краще. Цар природи, найвищий з людей.